законопроект, який передбачає, що 75% ефіру загальнонаціональних каналів, тих, які використовують наземні частоти, має вестися українською мовою. Цей законопроект не передбачав якогось регулювання для супутникових кабельних каналів. Колеги з каналу АТР за це переживали, для місцевих каналів. Максимально ліберальний і, з моєї точки зору, абсолютно м'який. І раптом почалася абсолютна істерія в українському інформаційному просторі. Російські медіа з подачі вістей всюди пишуть, що нібито ми подали законопроект про заборону преси сусідніх країн, в тому числі російськомовної. Очевидно, це повний абсурд. Але це велика інформаційна компанія, яка покликана зробити все, щоб українська мова була знищена в Україні остаточно. І не випадково це робиться, тому що коли ви подивитеся на карту окупованих територій, то якраз там, де українській мові не давали розвиватися, де місцеве керівництво її не підтримувало, де не підтримувалася освіта україномовна, саме ці регіони, саме туди і прийшли окупанти, сподіваючись, що на референдумах під дулами автоматів їх підтримає місцеве населення. І частина підтримала. Зараз цей план повного знищення української мови, української культури непомітно для нас реалізовується на території всієї України. Ось в мене в руках остання публікація одного з агентств, яким керують люди з адміністрації президента Януковича, яке має відношення до колеги Льовочкіна. Ніколай Скорік, наш колега, говорить, із-за українізації ефіра зрителі уйдуть на спутникові канали, а радіослушателі в інтернет. Не соромляться наші колеги безпосередньо в засобах масової інформації виступати проти української мови в ефірі взагалі. Колеги, в якій країні ми живемо? Як ми терпимо знищення того, заради чого українці зараз гинуть на фронтах? Як ми терпимо знищення того, за що боролися наші батьки і діди? Яким чином ми можемо побудувати ефективну країну, коли нічого не об'єднуватиме нас, коли не усвідомлюватиме ми, який ми народ, коли не розумітимемо, чим відрізняємося від сусідніх росіян, які окупували нас? І закликаю вас не піддаватися на провокації. Я прошу Службу безпеки України і Міністерство інформаційної політики моніторити брехливі заяви вістей, українських новин, інших проросійських медіа, телевізійних каналів, таких як канал «Інтер» і багатьох інших каналів, які знищують Україну і роблять все для того, щоб нарешті наша державність була знищена і ми ніколи не наблизилися до Європи. Ми не дозволимо цього зробити, але в цьому ми маємо бути єдиними і разом маємо відчувати небезпеку.